Питання було про крадіжки. Я відповідав про чесність, і там хтось в мене спитався, а чи можна красти кукурудзу? Відповідаю, якщо поле ваше, то, звісно, ви можете рвати ту кукурудзу на полі. А якщо поле не ваше, то, звісно, якщо ви будете рвати ту кукурудзу, то ви будете красти. Рвати і красти – це не завжди синоніми і не завжди повинно бути одне з другим. Натомість, дивіться, десь воно в головах людей залишилося, що якщо ти десь їдеш і щось бачиш, і тобі це потрібно, тобі це сподобалося, то ти можеш це взяти. Взяти, навіть слово «красти» не використовується. Ні, це не так, тому що це поле належить комусь. Людина, щоб це поле засадити, для того, щоб купити насіння, наприклад, того самого, там кукурудзи чи будь-чого іншого, ну, набрала кредитів, їй відраховуються відсотки. Вона заплатила за міндобрива, вона заплатила за працівників, або сама працює. А як сама працює, то її робота теж важлива і рахується. І ця людина хотіла би розплатитися і з кредитами, і отримати назад свої кошти. Бореться з шкідниками, далі заправляє топливо в трактори і так далі, і так далі. Словом, витрат на землю йде дуже багато. Але чомусь, комусь приходить у голову, що якщо я їду по дорозі, і тут стоїть якась там, не знаю, вишні, черешні, не знаю, яблука, кукурудза, та неважливо що, то я можу стати собі і просто взяти. Ну, почекай, ти обкрадаєш цю людину. Ну, але ж поле велике, ну, я розумію. Але ти знаєш, скільки кредитів того фермера, скільки в нього стоїть? Розумієте, тут ж питання не в тому, що ти просто вкрадеш там тих кілька качанів. Питання в тому, що ти цю людину просто не поважаєш. Питання в неповазі. Нещодавно якийсь фермер записував якісь відео, бідкався, що там дівчата стають десь там, я не знаю, у соняшниках чи у пшениці, не пам'ятаю, де. Там просто собі фоткаються, які вони там гарні, там серед того поля. А потім витоптано багато тієї пшениці. І так почали підсмішкуватися з того фермера, що от йому там жалко. Так, йому жалко, він має право мати негативні емоції стосовно людей, які не поважають його роботи. Тому що, ну, це його хліб. І в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Ну, що вам жалко? Якщо от ви працюєте де? Ну, працюйте безкоштовно, хто вам боронить. Ну, ніхто ж вам не заважає, правда? Ні, так то ж мені, так то ж я, а то він. Ну, тобто, як мені, то можна, а як йому, то йому не можна. Ну, подвійні стандарти, розумієте? І дуже легко нам бідкатися про якихось людей, нарікати про якихось людей, там, я не знаю, говорити про якусь там корупцію велику, ось там депутати, бандити, всі погані, а ми хороші, білі і пухнасті. Це не так. Я особисто вас закликаю бути чесними всюди, де тільки є. Ну, тобто, маєте можливість заплатити за тих кілька качанів, купіть їх. Тому що для цієї людини це заробіток. Зривати ягоди чи фрукти з гілок, які є за огорожею, фактично, на дорозі, теж є крадіжкою. Якщо ви можете уявити собі ситуацію, що та сама гілка за огорожею може вирости, окрім того дерева, сама, самостійно, то, звісно, не є. Ну, дивіться, в який момент з'являється та штука, що я вирішую, що чуже майно може бути доступним для мене. В який момент? От я собі так вирішив, я собі так хочу. З цими деревами, з цими гілками можна навести багато різних прикладів, коли там до різних людей приходили там то родичі, то знайомі, то сусіди, обривали, а це на варенички, а це там на баночку, а це там комусь передати, і господарям нічого не залишалося. Можуть бути інші ситуації, що людина, наприклад, не може це все обслужити, не може це все обірвати і каже навпаки, там, не знаю, сусідам, родичам, що прийдіть, обірвіть, бо немає коли, руки не доходять, там падає, гниє, псується. Ну і тоді люди приходять, бо їх запросили. Розумієте різницю? І тому тут один такий невеличкий нюанс. Ну, просто-напросто сказати, що «Добрий день, слухайте, а там можна я там, не знаю, відеречко врву?» Наприклад, от таке відеречко на базарі коштує таку-то суму. Я вам навіть гроші віддам. Ну, ви тут проблему бачите в цьому підході? Ну, я не думаю, що хто-небудь в такому підході побачить проблему. І людина скаже «Ні, нехай краще зогниє, але не поділюся». Ось, але ну чому хтось це має продавати, а хтось комусь має обривати безкоштовно? Щоб що? Ну чому я маю вирішувати за когось? Тому має бути повага до чужого майна. Як мінімум треба спитатися.